Організація виробництва боєприпасів для нашої країни є пріоритетною задачею. Ви знаєте, Рада національної безпеки і оборони приймала декілька рішень з цього приводу і тримає їх на жорсткому контролі. І сьогодні, я так розумію, що у нас важлива подія. Ми будемо з вами запускати нову технологічну лінію щодо забезпечення виробництва і ракетних корпусів, і боєприпасів великого калібру. Ну і інші пропозиції і ініціативи оборонпрома. Я сподіваюся, ми також побачимо. Вот это первый переход снаряда на прессом обороны. Два дня назад. Есть? Это готовая деталь корпуса двигателя. Наша. Вот, можно ее. Высокоточный станок Puma-600 полностью в работе. Отличный себя показал. Это привод управляется с высокоточностью по корпусу. Неподвижний блок ролик. Сьогодні у нас дуже важлива подія. Ми запускаємо на нашому провідному оборонному підприємстві технологічну лінію, яка забезпечить виробництво унікальних корпусів для наших ракет. Я хочу наголосити, що питання організації виробництва боєприпасів це для нас є одним із головних пріоритетів. І, безумовно, серед боєприпасів особливе місце займають наші ракетні технології, наші ракети. І саме виробництво українських ракет, які за своїми характеристиками повинні бути краще, ніж російські аналоги, це є те завдання, яке РНБО поставило перед нашими виробниками. І чітко, послідовно ця задача виконується. Унікальність обладнання полягає в тому, що ми можемо з надміцних сплавів виробляти деталі для наших ракет, тобто фактично це є корпус ракети, який забезпечить їх ефективне використання щодо дальності, щодо точності. Що стосується іншого напрямку, ми проводили сьогодні нараду з керівниками оборонпрому, з керівниками підприємства. І дуже важливий також зроблений крок. Обладнаний прес, ми його сьогодні в цьому циклі не бачимо, він знаходиться в іншому приміщенні, який забезпечує виготовлення корпусів для снарядів великих калібрів, зокрема 152 мм. Використовуються також нові технології, вже зроблені опитні партії. Після їх випробування технологія буде коригуватись і, безумовно, будемо виходити на серійне виробництво. Такого унікального обладнання в Україні ще не було. І ця технологічна лінія, вона унікальна, тому що виробляє сильні корпуси, які не треба зварювати і які відповідають всім вимогам наших ракетобудівників. І що стосується сьогоднішньої події, повірте мені, це дуже серйозний крок, який зробила українська оборонна промисловість в забезпеченні ракетного щита нашої країни.